Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Бездорожньо-транспортних пригод минула ніч у Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12 Стрій-Знам'янка, розповідає виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк. За її словами, на автодорозі М-12 патрульні виявили нетверезого водія за кермом. В Хмельницькому – двох з ознаками алкогольного сп'яніння. На службу 102 в обласному центрі надійшло 59 викликів. Більшість з них стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях та сімейних сварок. Порушень правил дорожнього руху на території обслуговування відомства патрульні зафіксували 43 випадки. Шестеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповіла чергова акушерка приймального відділення Тетяна Симчишина. Це 5 хлопчиків та дівчинка. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 3 кілограми. 600 школярів Хмельницького візьмуть участь в акції «Ланцюг єдності», присвяченій Дню Соборності України. Захід організовує молодіжна рада міста другий рік поспіль, каже її голова Анастасія Козак. Додає, учасники сформують дві колони і нестимуть державні прапори. Потім, взявшись за руки, сформують ланцюг єднання, символічно з'єднуючи два береги річки Південний Буг. Прапори будуть один довжиною 25 метрів, його внесуть з однієї сторони Бугу, інші прапори будуть роздільні, типу такі, які можна підняти вгору, їх буде 40 штук, їх несуть зі сторони молодіжного парку. Внесення буде під виконання гімну України. Можна ось так красиво разом об'єднатися і, в принципі, згадати, чому ми беремося за руки, що символізує собою ланцюг єдності і безпосередньо, які події ми згадуємо. Ведучі будуть зачитувати текст універсалу, і безпосередньо така трішки історична довідка і символічна ланцюг єдності. Початок акції запланований на 14.30 біля мосту через річку Південний Буг у центрі Хмельницького. Сьогодні о 10 ранку, з 10 ранку до 21 години не буде води у деяких житлових будинках Хмельницького. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, водопостачання призупинять у мікрорайонах Східний, Центральний, Лезневе та в житлових будинках за номерами від 92 до 104/1 на проспекті Миру у Хмельницькому. Сергій Буряківський додає, воду вимкнуть у зв'язку з виконанням аварійно-відновлювальних робіт і з ліквідації пориву на водогоні на вулиці Козацькій, 44. Акції «Допоможемо птахам взимку» розпочали працівники Національного природного парку «Малеполісся». Вони провели для 40 учнів Родошівської загальноосвітньої школи, де працює учнівське лісництво, майстер-клас з виготовлення годівниць. Школярі змайстрували, наповнили їжею та розвісили 10 годівниць. Куратор акції на Хмельниччині, фахівець з екологічної освіти парку Юрій Лукащук розповів, хоч зима і аномально тепла, птахам не вистачає їжі. За його словами, 90% синиць гинуть взимку від голоду. Акція має на меті допомогти птахам вижити та прищепити дітям і молоді дбайливе ставлення до природи. В планах на найближчі дні, каже Юрій Лукащук, відвідати й інші школи із Ізяславського та Славутського районів та разом із учнями змайструвати і розвісити до 30 годівниць. Нагадаю, минулого року в щорічній акції взяли участь 136 учнів із 7 навчальних закладів, які виготовили і розвісили 42 годівнички. Всеукраїнську акцію «Допоможе птахам взимку» ініціює Всеукраїнська екологічна ліга. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми і чекатиму нашої зустрічі о 8 годині.